нас ліліках заплюють. Хороший 18-річна Світлана – клієнт непростий. Її хвороба не сприяє терплячості. Всидіти в кріслі майстра спокійно дівчина не може. Тож її кучері – результат поблажливості перукаря салону Kids Lab. Вона довольна, що її стригуть, але вона не може висидіти довго. А тут дівчина молодець, підходом, раз-раз-раз, швидко, все. І вона тепер довольна, все пробує. Як же ж у неї там на голові, хорошо? Щаслива й пані Тетяна. Стиліст Володимир пообіцяв їй подарувати зачіску. А це згодні всі мами дітей з інвалідністю аж надто щедро, бо в жінок зазвичай або часу на себе не буває, або дитину залишити нема з ким, та й гроші на пенсію, хіба що звичайні ножиці собі дозволиш. Самі ножницями, як можуть, так і обстригають. А от так от, коли приходить до тебе спеціаліст, уділяє увагу твоєму дитину, це дуже замечательно. Це дуже велика підтримка, а якщо вчити, що це ще і безплатно, найголовніше, це просто замечательно. Засновники дитячого салону краси самі звернулися до благодійного фонду «Добра планета». Він об'єднує дітей з інвалідністю, що вони живуть у сім'ях. Як не дивно, саме до них у волонтерів зазвичай не доходять руки. Першу допомогу надають вихованцям сиротинців та інтернатів. Тому всі слова подяки – не перебільшення і неформальна вічливість. Плюс вони пропонують, може бути, десь на території тих діток, які не можуть приїхати, вони можуть виїжджати і те ж саме робити. Майстер-стиліст Володимир Курдюк зізнається, мало хто з його колег взагалі любить працювати з дітьми. Куди простіше з дорослими, які знають, чого хочуть, не виридують і не плачуть у кріслі. Тому, в принципі, відкриття салону виключно для малих клієнтів – це майже подвиг. Так, вони повноцінні клієнти. І ми хочемо, щоб діти приходили не просто стрижися, а вони приходили до нас просто потусити. Просто привіт, як справа? Головне, щоб стрижка підходила чоловіку. Ми захотіли креатив. Волосы здесь позволяют сделать креатив куда угодно, зачесать, то есть будем самое модное. Родіон результатом задоволений, давно так не подобався собі у дзеркалі. Тим часом інший майстер закінчив створювати образ його молодшої сестри. Емоційна Софія назвала брата панком. Тепер його черга оцінювати роботу стиліста. Ну, скоріше принцеса, я, кстати, такого не бачив в такому образі. Дуже прикольно йде їй. Засновники салону краси для дітей готові до благодійності не лише в день відкриття закладу. Перші клієнти стануть постійними. Їх прийматимуть щонайменше раз на місяць. Ми позже на наших страничках в Інстаграмі, Фейсбуці будемо давати інформацію. Раз в місяць буде відкритий день для дітей, у кого немає можливості по різним причинам. Ми хочемо, щоб кожен дитина був щасливий. Ольга Володимирова, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.